Не піддаватися паніці, дотримуватися правил гігієни, а за необхідності залишатися вдома і дивитися трансляцію богослужінь. Головуючий міжконфесійною духовною радою каже, від початку карантину і до сьогодні церква жодного дня не закривала дверей перед прихожанами. Однак у храмах завжди закликали присутніх берегти себе, дотримуватися всіх карантинних вимог та за необхідності залишатися вдома і дивитися службу онлайн. Наша церква вже від початку епідемії працюємо з обмеженнями в онлайн-режимі. І тепер я, як керівник міжконфесійної духовної ради, хочу попросити всіх служителів наших на Закарпатті єпископів, пасторів, що всі старались додержувати карантинні умови. Но тих людей, які хочуть прийти до храму, їм треба дати можливість на це. Ще з початку епідемії уряд дозволив проведення масових релігійних заходів, але за участі не більше 20 осіб. Головуючий міжконфесійною духовною радою вважає, що таке рішення необхідно переглянути. Каже, має для цього цілком логічне пояснення. В регламенті написано так, що театри і другі такі культурні заклади, вони можуть наповнитись 50%. А є храми різні. Може один храм 20 людьми повний, а може з 10 разів більше людей може зайти, і вона буде все рівно така, щоб всі обмеження, які написані, можна дотримуватись. І 2 метри відстань від один одного. Ми жаліємо, що це не взяли до свідома, що різні по розміру храми і різні можливості. Єпископ Реформатської церкви додає, наразі для священнослужителів головне завдання – підтримувати духовно всіх, хто цього потребує, а не зачиняти перед ними двері храму. У зв'язку з цим лідери церков звернулися до влади із проханням не закривати церкви, адже служби та інші релігійні заходи проходять із дотриманням всіх карантинних вимог. У вихідних днях, по моїм знанням, церкви не будуть закриватись. Но будуть працювати релігійні громади в других режимах. Для нас теж рекомендується, щоб тільки 20 осіб були в храмах, так що храми будуть відкриті, но в храмах може бути тільки 20 і розповідачів, людей, які приходять на богослужіння. Обмеження під час карантину вихідного дня повинні бути однакові для всіх, але це не стосується церков, заявив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Церквам у містах і селах дозволили не зачиняти для відвідувачів двері на карантин, який діятиме 3 тижні поспіль у вихідні – з 14 по 30 листопада. Хоча служби у храмах можуть проводити за участі не більше як 20 осіб. У приміщеннях церков відвідувачі мають перебувати у масках і дотримуватися соціальної дистанції.